Привіт! Я тримаю в руці iPhone XS. Сьогодні ми поговоримо про його плюси та мінуси та про досвід мого використання. А також поговоримо про його актуальність у 2025 році. А перед початком цього ролику, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Це дуже допоможе моєму каналу. 12 вересня 2018 року компанія Apple представила свої новинки iPhone XS та XS Max. Сьогодні ми поговоримо про молодшу версію iPhone XS. Це флагман, який здобув любов великої аудиторії людей. І незважаючи на те, що з виходу цього айфону вже минуло багато років, він досі залишається конкурентно спроможним. І так він може конкурувати з сучасними смартфонами. Розпочнемо з ціни. Сьогодні iPhone XS можна знайти, напевно, тільки на вторинному ринку. Але якщо пошукати, можливо, у когось і залишився запакований варіант цього телефону. Але ціна за такий iPhone буде дуже велика. А на вторинному ринку ми можемо знайти iPhone XS, починаючи десь з 6-7 тисяч гривень. І ціни доходять до 12-13 тисяч гривень за iPhone. Щодо дизайну, то це повна копія iPhone X. Але за одним нюансом. Знизу телефона є нерівномірна кількість виїмок під динамики. Тобто з однієї сторони їх 3, а з іншої 6. По ергономіці можу сказати, що цей iPhone дуже круто лежить у руці завдяки своїм заокругленим граням. По матеріалам корпус маркий, адже задня стінка виконана зі скла. І це скло дуже активно збирає відбитки пальців. Однак з чохлом цю проблему удається вирішити. Також тут є фірмовий чубчик, який з'явився ще за iPhone X. Він в мене не викликав ніякого дискомфорту, та і я вже звик до нього. По кольорам доступно лише 3 види – стріблястий, золотий та сірий космос. Окрім цього, також варто відзначити, що у цього айфону є захист від води та пилу IP68. Смартфон витримує занурення у воду до 30 хвилин на 2 метри. Технічні характеристики ви можете бачити на своєму екрані. Дисплей 5,8 Super Retina HD OLED. Процесор Apple A12 Bionic. Дві камери по 12 мегапікселів та фронтальна на 7. Пам'яті було усього 4 ГБ на усі версії на 64, 256 та 512 ГБ. Батарея тут мала на 2658 мАч. Дисплей iPhone XS навіть у 2025 році виглядає дуже якісно. По діагоналі це 5,8 дюйма, а яскравість складає 625 ніт. Одразу вам скажу, що у сонячний день цього може не вистачати. Також, коли я писав сценарій до цього відео, я зрозумів, що це остання версія айфону, де була технологія 3D Touch. Ця технологія визначала степінь натискання на дисплей та в залежності від натискання могла виконувати якісь дії. Але у нових моделях її замінили на більш дешевшу – Haptic Touch. Вона дешевша і менш точна. Процесор тут стоїть Apple A12 Bionic. Це був флагманський процесор на свої часи. І зараз він теж залишається конкурентно спроможним. Всі додатки працюють плавно, а вимогливі ігри запускаються та працюють без проблем. Але є деякі недоліки. Якщо одночасно заряджати телефон та грати у вимогливу гру, він починає тротлити та нагріватись. Оновлення програмного забезпечення і досі тут доступні. Наразі можна встановити iOS 18, але деякі функції не будуть працювати. Щодо камер. Камери, як ви знаєте, це сильна сторона взагалі Apple. І у цьому смартфоні вони також на досить високому рівні. Основна камера з диркою f1.8 знімає круті знімки, але тільки з хорошим освітленням. Також додатковий модуль камери – це телеоб'єктив з диркою f2.4. Він забезпечує двократний зум і, як на мене, це саме круте рішення, яке було у Apple. Але після iPhone XS Apple почали ставити телеоб'єктиви тільки починаючи з Pro версії смартфону. Тобто iPhone 11 Pro, 12 Pro і так далі. На молодших версіях телеоб'єктивів немає. Фронтальна камера на 7 мегапікселів має портретний режим із ефектом боке. На сьогодні виглядає скромно, але результат непоганий.
Щодо відео, то можна записувати відео з цього iPhone у 4К 60 fps. Якість фото і відео залишається на високому рівні, навіть попри те, що пройшло вже 6 років з моменту випуску цього айфону. Щодо автономності, то батарея цього айфону на 2600 мАч. Це саме слабке місце цього айфону. В умовах активного використання заряду цієї батареї хватає приблизно на день. І також є можливість швидкої зарядки, яка зарядить ваш телефон до 50% за 30 хвилин. Адаптер швидкої зарядки докупаємо окремо, у комплекті його немає. І також є підтримка бездротової зарядки. Це додає зручності. iPhone XS – це стильний, надійний та потужний телефон, який і у 2025 році залишається актуальним. Завдяки своєму дисплею, камерам та продуктивності. Чи варто його купувати? Якщо бюджет обмежений, то так, це буде класний варіант. Але якщо є можливість, то раджу розглядати айфони з 12-ї моделі, не нижче. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, щоб допомогти розвивати україномовний контент на YouTube. До побачення!